Вітаю всіх на каналі Always Fishing. В цьому відео я буду рибалити на тенкеру. Маю до 2 годин часу перед заходом сонця. На сильно запресованій ділянці. Тут цілий день є відпочиваючі, і також є рибаки, які намагаються щось зловити. Зараз стало прохолодніше, тому людей трохи менше, і ми спробуємо щось піймати. Зліва ви можете бачити мухи і тенкару, яку я використовую. Більшу частину часу я планую ловити на драйдропер. Це оснастка, в якій використовуються 2 мухи. Якщо по-простому, то друга муха в'яжеться до цев'я гачка першої мухи на невеличкому відрізку флюрокарбону чи лески. Перша муха – це клінгхаммер в зеленому кольорі, вважається топовою мушкою для ловлі верхушки і бистрянки. Це відома голландська мушка, яка є імітацією ручейника в одній з його стадій розвитку. Друга муха – моя улюблена і, напевно, одна з найкращих мух взагалі. Це Wasp Olive на 16-му гачку. Це є імітація оси, що впала в воду. Вона буває в різних кольорах, жовтий з чорним і олівковий з коричневим найкраще, на мій погляд. Наразі всі мухи з моєї коробки виробництва фірми Strike придбані на сайті flyfishing.com.ua. Ссылки в описі. Плаваючий шнур, який використовую, також їх виробництво. Перше є. Така от верхушка. Мала, така бистрянка російська. Червона книга України. Є. Такий от тигр. Такий от тигр вже клює. Пішло. Дуже делікатна тенкара, прям дуже делікатна. І відчувається навіть маленька рибка, типу верхушки, як щось таке значно більше і приємніше. Хоча, звісно, хочеться спіймати і більшу рибку. От. Це більше про кількість, ніж про розмір. Я думаю, це очевидно, але чому би не спробувати. Все ще не кожен закид в мене виходить правильно, бо є звичка зі спінінга і я трохи спішу. Але загалом принцип ловлі дуже простий. Дала рибку, зійшла. Але приємно дуже. Відчувається, ну мала, але відчувається приємно. І знову на першу мушку.
Ще одного тігра спіймав. Дивіться. Опа. І ще один малюк-малюк. Що-то зовсім мала рибка. А там непогана рибка. Для такого міляка. Є. Така більше бистрянка російська. Та тихо, зараз підеш. Ну нарешті хтось, хоч трохи більше. Ось такий от головлик. Удар. Щось мале. Ідеальний. Ох, є. Ідеальний закид, і нарешті. Ось такий більш активний. Ще один такий. Малючок. Відпускаємо. Просто подивіться на розмір риби. Це дуже делікатна снасть. Настільки великої риби я ще ніколи не ловив. Верхушка тільки що налякала головня, хоча він хотів стрибнути за приманкою. Ось така ситуація. Вітер видуває шнур. Тож не дуже приємно, тому кидати апстрімом, ну, не взагалі немає майже сенсу, якщо тільки не класти шнур на воду, але це неправильно. І тим не менш, це єдине, що мені лишається робити. Закиду заважає вітер. То це я люблю прогноз погоди. Передавали, що вітра сьогодні не буде, тому я і вирішив взяти танкеру. Але як бачите.
Є. Ой, і зійшов. Здається, це був окунь. Бо по-іншому відчувалося, як він тиснув. Оце прям прикольно. Ну, плюс я знаю, що тут є окунь, звісно. Так, ну я як завжди. На каруселі рибку прокатив. Дивіться, не зря кажуть, що ця мушка Кенхаммер, вона дуже по уклейці. Бо дійсно працює. Але уклейка сьогодні верхушка не дуже активна. Відпускаємо. Гарна дуже муха, мені самому подобається. Я впевнений, якби вона стояла першою, на неї більше клювало. Це при тому, що я її не просушу, а мог би. Просто лінюсь, бо більше клює на першу муху. Зійшов. Шкода. Трошки шкода. Був більше, ніж до цього. Так тихо сів, без удару, без нічого. Є. Є. І знову зовсім маленький. Але приємно бореться, на цю паличку відчувається гарно знову таки. Є. Малючок знову. Холодний. Так от. Пішов.
Була покльовочка, поки цього не стала тягнути поки мушку. Ще одна. Ось такий от красунчик. Понятний шнур якийсь. Такий файний. Малючок. Забрав я другу муху і лишив тільки одну, бо дерева від мене нависають і потічок доволі вузький. Прямо тут переді мною скаче риба. І от я якраз зачепився, друзі. Прямо наді мною зараз дерева, можете бачити. І доволі важко закидати, при тому, що саме ця тенкара 320 см, тобто на 40 см менше, ніж так звана стандартна. Але закидати доволі непросто, і все, що я можу робити, це такий боковий закид. Шнур тоді лягає на воду і це може відлякувати рибу, хоч шнур і не гучний, бо плаваючий. Ну, десь я можу махнути, але не так просто це. Як на відкритій ділянці. І все ж таки, якби я ловив нахлистом, напевно, це було б взагалі дуже непросто. Така мала. Бистрянка. Є-є-є. І зійшов. Ось такий більш файний був, ніж раніше. Угу. Є. Мале, а яке агресивне. Дивіться, яка верхушка. Непоганий розмір. От я її розловив. Та що ж ти так скачеш? Ти не перестань. От я її розловив оцю прекрасну мушку. Імітація падьонки. Друзі, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Будуть рибалки і на спині, і на тенкару. Думаю, що щось цікаве точно спіймаємо.